Час не чекає. Нам потрібні реформи і гарні результати, тому ми будемо все робити десь революційно і, можливо, навіть боляче. Втім, переважно покроково йти шляхом поступових швидких змін, які вже незабаром дадуть можливість Асоціації футболу Дніпропетровської області ще більше ствердити свої позиції одного з лідерів гри мільйонів України. Приблизно таким був лейтмотив першого засідання новообраного виконкому громадської спілки регіону, яка розглянула близько 10 питань його черги денної. Спочатку очільник асоціації Олексій Марк запропонував стратегію подальшої роботи та поінформував про те, що Владислав Штамбур буде опікуватися і перейматися напрямком пошуку і залучення спонсорів, меценатів і партнерів. Після чого було затверджено продовження повноважень на посаді виконавчого директора АФДО Ярослава Дерев'янка. Палка, але виважена дискусія мала місце у ході обговорення бюджетно-фінансової діяльності, наприкінці якої усі зійшлися на тому, що вона має бути прозорою, неприхованою, відкритою і публічною. Далі зібрання затвердило зміни у керівництві комітетів, призначений голова кожного з яких виступив з власною програмою бачення і дій. Так суддівський корпус очолив Дмитро Євтухов, новоствореним об'єднанням тренерів регіону опікуватиметься Сергій Дірявка. Олег Волівач залишився куратором тренерського навчання за програмами «Це іде» – диплом Української асоціації футболу у Дніпропетровській області. Ми будемо ліцензувати молодих тренерів. Ми були на початку листопада в Києві на зібранні УАФ. Нам презентували нову програму, зміни від УЄФА. І будемо впроваджувати їх для того, щоб покращувати роботу молодих спеціалістів в даній області. Роман Прощенко продовжить свою каденцію на посаді голови дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області. Натомість на чолі новосформованого комітету пляжного футболу став Євген Іванов, а головою комітету ветеранів Асоціації футболу Дніпропетровської області затверджено Сергія Соловйова. Плануємо реанімувати ветеранський рух, скажімо так. Плануємо проведення чемпіонату області серед ветеранів у віковій категорії 40+, 50+, 60+. Формат плануємо більш незвичайний, як завжди. Плануємо 8+1. Я думаю, що це буде полегшення для самих ветеранів і більш команд буде. Вже на найближчому засіданні виконкому будуть створені і затверджені керівники комітетів студентського і жіночого футболу та низки інших, робота і діяльність яких, зрештою, як і всіх, буде спрямована на подальший розвиток і розбудову гри мільйонів на теренах Дніпропетровщини. Дуже задоволений, це тільки початок, ще не усі комітети ми затвердили, ще нам багато роботи і нові комітети, які нам треба розглянути, фінансово бюджет ми формуємо і плануємо його затвердити до кінця року, щоб ми і всі напрямки знали, які витрати вони можуть розраховувати на майбутній рік. І я дуже задоволений, що усі присутні, і таким чином ми будемо працювати кожен місяць. Отже, початок, причому зі старту, амбітний, покладено. Попереду нелегка, а в часи нинішнього воєнного лихоліття важка і складна робота. Втім, на сьогодні в Асоціації футболу Дніпропетровської області сформована гарна команда, якій під силу вирішувати поставлені завдання.